За що тебе переслідує НАБУ? Цю справу в суді я виграю. А яка була твоя роль в арбітражі? Ми сумарно виграли більше 5 мільярдів доларів. Скільки ти отримував у Нафтогазі? До мене жодного разу не підходили люди і не казали: Коболєв, ти гарний, ти отримав надто велику зарплату. На чому можуть красти посадовці Нафтогазу? За один рік декілька мільярдів доларів. Друзі, я продовжую робити інтерв'ю з експертами енергетичної галузі. І сьогодні я підготував для вас унікального гостя. Ця людина допомогла Україні перемогти «Газпром» у Стокгольмському арбітражі і отримати виграш у кілька мільярдів доларів. Ви чули про нього і 100% знаєте. Тож, зустрічайте, колишній голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Ми сьогодні раді вітати на моєму ютуб-каналі поважного гостя Андрій Коболєв, колишній директор групи компанії «Нафтогаз». Голова правління. Голова правління. Якщо бути більш точним. Андрій Коболєв, 45 років. З 2014 по 2021 роки голова правління «Нафтогазу». Сукупний досвід роботи в «Нафтогазі» 15 років. Знаходиться під слідством, яке ведуть спільно НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура стосовно зловживання службовим становищем при виплаті багатомільйонної премії за виграш у Стокгольмському арбітражі. Звинувачення заперечує та вважає їх безпідставними. У нас сьогодні цілий ряд питань. Ну, почнемо, напевно, з найбільш актуального. Сьогодні зранку були новини про те, що НАБУ затримало народного депутата від «Слуги народу», вручило підозру за справою там про пропонування хабаря. Мені дуже хотілося розпитати, от про почати з того, що розпитати про ситуацію з НАБУ. Наскільки я розумію, є кримінальна справа. За що тебе переслідує НАБУ і на чому базується обвинувачення? НАБУ пробують довести, що було порушено певна постанова Кабінету міністрів при виплаті премій мені, хоча виплачували їх більше ніж 40 людям у Нафтогазі. Якщо ми приберемо там юридичну всяку там шкарлупу, яка не цікава, я думаю, глядачам, то позицію НАБУ, як по моїй справі, так і по декількох інших справах відомих інших людей, зводяться до персональної віри окремих працівників НАБУ та САП. І вони навіть цього не приховують, вони приходять в суд і про це прямо говорять, що я вірю, що повинно так бути. Тобто обвинувачення базується на вірі? В моєму випадку так. Тобто вони говорять, да, є закони, є постанови, ми віримо, що ця постанова повинна застосовуватися. При всьому при цьому сам розробник цієї постанови, тобто Міністерство економіки, і сам Кабмін так не вважають. Більш того, закон прямо говорить про інше. Тобто не треба нікуди ходити, треба підняти закон, в якому написано, що наглядової ради є виключні повноваження. Тобто тільки вони мають право визначати певні параметри певних рішень в рамках компаній, якими володіє держава. Але хтось в НАБУ вірить, що повинно бути по-іншому. І плюс некомпетентність. Ось комбінація цих бажання та некомпетентності, як на мене, є головними двома причинами моєї справи. І є дуже хороший вислів однієї там відомої в нашій галузі людини, який мене ще давно, там задовго того, як став керівником «Нафтогазу», навчив однієї дуже влучної фрази, що в тюрмі можна бути без вини, в тюрмі не можна бути без причини. Причина точно є. Ну, тобто ворогів там в мене є багато. Є багато людей, які корупційним чином наживалися на «Нафтогазі» до мого приходу, які перестали це робити. Там прізвищ там, ну, 20, 30, 40. Чому саме НАБУ? Тут відповідь очевидна, вони найменш компетентний правоохоронний орган в Україні. Ось про це я можу говорити однозначно. А чи відповідає дійсності те, що справа була порушена ще кілька років тому? І за цей період, в принципі, до останнього року нічого не було по справі зроблено. Справа була порушена в 18-му році. За заявою якогось, здається, народного депутата? З ОПЗЖ. Тобто в нас НАБУ працює за заявою депутатів з ОПЗЖ, які насправді завжди мені обіцяли, що за те, що я порвав стосунки з «Газпромом», на мене чекає там помста. Тому так, депутат ОПЗЖ ініціював.
вона дуже довго лежала в шухляді. І наприкінці 22-го року її рух активізували. Який статус по цій справі зараз? Я є підозрюваним. І наскільки я розумію, мені планують 1 грудня вручити обвинувальний акт. І з цим обвинувальним актом ми справа в суд. Вже направляється до суду? Да, ми йдемо в суд. Очевидно, що цю справу в суді я виграю, тому що їх докази є безпідставними. І я думаю, що там справедливий та об'єктивний суд там буде неважко встановити верховенство закону і сказати, що колеги, ось є повноваження, є закон, вони приймали рішення. Скажи, будь ласка, сьогодні ми голосували в парламенті законопроект про збільшення кількості детективів НАБУ, а також прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чи підтримував би ти такі вимоги наших міжнародних партнерів? Ну, дивись, тут я не хочу говорити, що я сказав, тому що мене відразу будуть звинуватувати, що я знаходжусь в конфлікті інтересів, чи в мене є там якесь там власне, там, скажімо так, бажання чи негативне ставлення через мою ситуацію. Тому я не буду говорити, що я робив ці ситуації. Але будь-який керівник, який керував будь-якою системою, він знає правило, що кількість далеко не завжди переходить в якість. І це, мені здається, книжно відомий факт. Чи може 10 хірургів неякісних зробити операції за одного якісного хірурга? Відповідь – ні, не може, буде ще гірше. Тому перехід кількості в якість – це виключене, нечасте явище. І в багатьох системах воно не працює. Тому, як на мене, дивлячись на всю історію НАБУ, на величезну кількість справ, ну окей, там, приберемо там прізвище Коблєва. Почнемо з відомої справи Омеляна. Він виграв Верховний суд. Перед ним хоча б вибачились? Ні. Є справа Пивоварського. Людина привела інвесторів в порти. Між іншим, наступила на хвоста дуже сильно росіянам, тому що українські порти почали конкурувати з новоросійським. Я думаю, так само він 100% виграє свою справу. Тому що те, що йому інкримінують, ну це бред. Ну, на твою думку, от така людина, як ти, як Пивоварський, як Омелян, в моїх очах ви прогресивні менеджери. І мені здається, ви зробили Дякую. Багато чого хорошого для країни. От НАБУ, маючи, в принципі, так само доволі позитивну репутацію суспільства своїми попередніми справами, от коли воно... А якими? Можливо, Розенблат, згадаємо. А де Розенблат зараз? Борислав Розенблат, народний депутат України з 2014 по 2019 роки. 19 червня 2017 року був затриманий за підозрою у отриманні хабара в розмірі 200 тисяч доларів США. Справа стала відома завдяки записам розмов народного обранця з Катериною, яка була детективом НАБУ під прикриттям. 12 червня 2019 року 6-й апеляційний суд міста Києва визнав всі дії правоохоронних органів по відношенню до Розенблата незаконними. НАБУ, напевно, буде парирувати, дивись, що суд його там... Дивись, так дивись, в чому ж є, і якщо я просто набусників через свою справу аналізував і спостерігав за ними, просто як там абстрактний менеджер з досвідом певним, немаленьким, я б сказав, керування системами там більше 100 тисяч людей, спостерігав дуже близько. В них є декілька фундаментальних проблем. Перша проблема, ти тільки що її відмітив. Вони говорять, ми дали підозру, обвинувальний акт, а далі суд – це не наша справа. Це якраз є проблемою номер один. Які в них критерії оцінки їх успіху? Вони в них не відповідають запиту суспільства. У суспільства немає запиту на кількість підозр. У суспільства немає запитів на шоу а-ля арешти, гучні, там ще щось, а потім раз і справа пшик і повністю розбилася. Ми ж таких справ знаємо сотні. Коли були якісь гучні крики, ми когось арештували, якісь хабарі, а потім з'ясовувалось, що жодного доказу немає. Ось сьогодні вони там прорепортували, що в них є там якісь там, знову ж таки, там факти, підкупи депутатами одного державного менеджера. Я цю справу ще не бачив. Не знаю, тому не хочу коментувати. Але якщо ця справа знову розвалиться
через відсутність доказової бази. Ти не здивуєшся. Ну, тому що до цього лево частина справ розвалилася саме таким чином. Тобто поставити вже крапку в історії про НАБУ, хочеться сказати, ти згадав, от, можливо, якісь політичні нюанси, які політичні підґрунтя для от, переслідування кримінального. Можливо, є якісь такі історії, там, де ви, коли ти йшов із голови правління Нафтогазу, можливо, побив Глека там, з керівником офісу президента, або щось не те сказав президенту. Ну дивись, можна точно сказати, що Глеків з президентом ми не били, тому що моє звільнення відбулося відносно швидко і без биття Глеків. І якщо ти пам'ятаєш, то публічно, коли Кабмін сказав, що ми звільняємо, хоч це там мало сумнівну законність, я сказав окей. Тобто виключаємо варіант з політичним. Я думаю, що це дуже мало вірогідно. Все може бути, але я щонайменше, ну, я не набушник, тому без фактів, які б це доводили, я про це говорити не буду. Тобто, скоріш за все, мені здається, тут прояв слабкої компетентності правоохоронних органів, які раптом... Плюс сильний уклін в більшовизм. Такий махровий більшовизм. Перейдемо за більшовизм. Революція гідності. Сьогодні ми визначаємо річницю. Ти прийшов у Нафтогаз саме на посаду голови правління одразу після Революції Гідності. Це був березень 2014 року. Так. Чому вибір пав саме на Андрія Коболєва? Я знаю декількох людей, які тоді розглядалися як кандидати разом зі мною, тому що ми всі були в одній кімнаті і чекали на інтерв'ю з Кабінетом міністрів. І фактично кожен з нас мав можливість представити свою позицію Кабінету міністрів. Тобто це був такий конкурентний, конкурсний відбір? На... Ну, з конкурсним відбором я б це назвав, тому що це все було настільки швидко і всіх тих елементів конкурсу, які, наприклад, зараз застосовуються до великої кількості посад, тоді не робили, часу не було. Але й бажаючих туди йти на Нафтогаз було небагато, тому що всі вважали, що а, Нафтогаз банкрут, б, що буде війна з Газпромом, і ніхто не хотів повторювати досвід ні 6-го року, ні 9-го року, коли Україна де-факто цю війну програла. Ну, це неважко там пояснити, чому тоді це було два програшних роки, коли у протистоянні Газпром-Нафтогаз, Газпром брав верх. Я знаю всіх людей, які там були на цій співбесіді, і я можу впевнено сказати, що в частині саме протистояння з Газпромом в той момент часу в мене був один з найбільших досвідів. І це тоді було ключовим моментом розмови і діалогу, і питань, які задавали мені на Кабміні. В якому стані була компанія в той момент, коли ти став головою правління? Дефіцит Нафтогазу був близько 10 мільярдів доларів. Наскільки Україна на той момент залежала від «Газпрому»? На 98%. З усього імпорту 98% відходило від «Газпрому». І вони знали або хотіли припинити поставки газу в Україну? Ну, вони про це прямо говорили на той момент часу вже. Що Путін вже написав листа в Європу, що нас очікує нова газова криза. Він був, я б сказав, неочікувано відвертий в своїх бажаннях покарати українців за те, що ми знесли Януковича і вирішили не приєднуватися до Росії, як того хотіли і росіяни, і, власне кажучи, команда Януковича. А як ти бачив тоді свої дії? Ти їхав у Москву, у тебе був, напевно, план, що ти хочеш отримати в результаті переговорів, або що ти будеш робити, що ти хотів добитися? Я би сказав, що одним з головних елементів мого плану, на якому я будував свої дії, було одне дуже важливе припущення, яке було не дуже популярне тоді в газовому середовищі, але я був в ньому глибоко переконаний на базі того, що я бачив за 8 років роботи в Нафтогазі до цього, а я бачив, там, починаючи зростання Бойка і перетворення Фірташа в олігарха, бачив програш 6-го року, бачив, як Тимошенко підписувала контракти в 9-му році.
Тому я був глибоко переконаний, що росіяни, якщо ми дамо їм таку можливість, гарантовано спробують використати газ як зброю проти нас. І це був дуже важливий елемент, на якому будувалася стратегія, що ми не можемо дозволити собі дати їм можливість це зробити. Які в нас були способи не дозволити їм цього зробити? Нам треба було відмовитися від російського газу. І ми це, зробили. Це було важко, в це ніхто не вірив. І коли я вперше доповідав тоді на Кабміні і потім різним державним керівникам про те, що ми підписуємо контракт на відкриття словацького реверсу, про те, що ми підписуємо контракт з норвезьким Statoilом, про те, що ми підписуємо контракти, там вже там потім були десятки інших компаній, всі говорили, ні, ну слухай, там без росіян ми не зможемо. Так само мені говорили європейці. В той момент я б сказав, що найбільшим соратником, який підтримував нас в той момент, були американці. Американці вважали, що це можливо, і робили все можливе, щоб нам допомогти. Я правильно розумію, що на той момент, в 2014 році, у нас з «Газпромом» був контракт на поставку газу, і окремо був контракт на транзит газу території так. України. І оці дві речі, купівлю газу від «Газпрому» і забезпечення транзиту, виконував «Нафтогаз». Так. Це є якась дата, там, коли «Нафтогаз» вже купив останній кубометр російського газу? Чи це 2014 рік? Останній кубометр російського газу, якщо я правильно пам'ятаю, ми придбали в першому кварталі 2015 року, і потім ми перестали його купувати. І в той же момент з'явилася ідея з міжнародним арбітражем? Ні, ідея з арбітражем з'явилася в момент мого інтерв'ю на посаду, якщо чесно. Тобто це був вже план уряду, так чи інакше, йти в арбітраж? Плану уряду не було. Мене питали тоді, я дуже добре пам'ятаю, мене питав, здається, міністр енергетики, який я бачу план виходу з ситуації, і я йому сказав, що контракт з «Газпромом» є кабальним, він не дасть «Нафтогазу» нормально існувати. І я пам'ятаю, що тоді на засіданні уряду я сказав, що є фактично два варіанти. Варіант перший – це банкрутство «Нафтогазу», на яке тоді побоялись піти. Хоча такий варіант, я вже можу казати слово «ми», а не я, тому що там вже була певна команда людей, яка працювала над цим. Такий варіант ми пропонували, як базовий. Ну, тому що активи «Нафтогазу» ключові, тоді їх «Газпром» не міг забрати. Чому там довго пояснювати, але... Це був спосіб захисту «Нафтогазу». Да, це був спосіб захисту. Не «Нафтогазу», а скоріше держави. Коли ми говоримо про банкрутство, ми говоримо в першу чергу про юридичну дію, яка б захистила всі активи від «Газпрому» і поставила в «Газпром» ситуацію, коли стягувати борги з «Нафтогазу» було б нереально, я б так сказав. «Нафтогаз» тоді боргував «Газпрому». Так. І яка це була сума? З цього приводу були різні точки зору, але сумарно «Газпром» був момент, вимагав від «Нафтогазу» більше 50 мільярдів доларів точно. Це були підтверджені вимоги, чи це просто ми хочемо з вас взяти 50 мільярдів? Це те, як вони порахували наслідки того контракту, який був підписаний в 2009 році. Там бере оби плати, кабальні умови та багато чого іншого. Тому сума була дуже велика. Тому такий варіант, як банкрутство, він насправді розглядався як один з базових. Я тоді зрозумів, що в Кабміну немає політичної готовності йти на такі кардинальні кроки. І ти як політик чудово розумієш, що банкрутство будь-якої державної компанії – це величезний тягар і важка історія, яку треба пояснювати. Другим варіантом, який обговорився тоді на Кабміні, був варіант арбітражу. І вже тоді я сказав, що якщо немає політичної волі йти на радикальні кроки, тобто якщо ви не хочете робити хірургічну операцію, а хочете там, мовно кажучи, там, медичні там, ліки, там, препарати, це арбітраж. Це довго, це роки, це непередбачуваний результат. Ніхто тоді не вважав, що його можна легко виграти. І я знаю декілька
дуже відомих і дуже свідомих в газі та в політиці відомих осіб, не буду називати прізвища, які билися об заклад, що ми програємо. А яка була твоя роль в арбітражі? Давай тоді скажемо таку річ. Сам по собі арбітраж є процесом, який не може жити окремо від компанії. Наприклад, ось ми до цього з тобою говорили про те, що ми відмовилися російського газу. Якби ми від нього не відмовилися, уяви собі, що ми наближаємося до арбітражу, до його виграшу. І зима. Газпром перекриває газ. І в переліку умов відновлення газопостачання є така умова, як відмова від арбітражу. Що б ми вимушені були обрати? Підозрюю, що могли відмовитись від арбітражу. Ось. Тому арбітраж сам по собі є тільки однією частинку пазла. І як будь-який керівник великої компанії, я відповідав за керівництво тими командами, які забезпечували. Хтось займався незалежністю, хтось займався видобутком, хтось займався арбітражем. В кожній команді в мене була роль першої особи. А що таке роль першої особи в тих чи інших командах? Від команди відрізняється. В арбітражі я давав свідчення, як свідок. В арбітражі я виступав по обох справах. Міллер не пішов в арбітраж. Він побоявся. Тому що там треба, говорити правду, і неправда може дуже сильно по тобі вдарити. Б, треба розуміти, що ти говориш. І це треба говорити так, щоб це принесло користь. Ось комбінація всіх трьох факторів є насправді дуже непростою річчю. Окремі речі своєї ролі там говорити там мені важко, і це надто буде там будемо глибоко пірнати. Але як керівник компанії, я керував цим процесом, я розробляв та доводив його стратегію, і я ніс всю відповідальність за наслідки цього арбітражу. І щоб ніхто не думав, що це якась теоретична історія, я ж, окрім карної справи, маю ще дуже цікавий досвід. В рамках цього арбітражу ми ж відмовилися оплачувати газ «Газпрому», який він постачав без відома «Нафтогазу» на тимчасово окуповані території Донецька і Луганська. Це як він постачає газ в Придністров'ї і виставляє рахунки Молдові. О, от щоб такого не було в нас, ми зробили все, щоб цього не було. І «Газпром» не зміг ці рахунки виставити. І ми цей газ не розмитнювали. Так ось, мене за це оштрафували. На суму 8 мільярдів гривень. Це хто штрафував? Українська митниця. Я рекордсмен з її персонально Андрія Кобальова. Оштрафували. Особисто, як фізичну особу. Андрія Кобальова оштрафували на 8 мільярдів гривень. Я виграв цей суд у всіх інстанціях. Це мене зайняло так само декілька років. Але це не перший момент, коли мене пробують українські правоохоронці покарати за те, що ми робили речі на користь України. Під час арбітражу, я правильно розумію, що предметом розгляду були контракти, які Україна укладала, які Тимошенко укладала, це був транзит і поставки газу, так? Так. Транзит і купівлі-продажу. Чи дізнався ти, можливо, для себе якісь цікаві обставини? Тому що багато є історій про ці контракти, як їхав керівник «Нафтогазу», здається, Дубина. Я там був, скажу тобі більше. Мені треба було дізнаватися. І в цьому була ще одна цінність мене як свідка в цьому процесі. Тому що на відміну від всіх інших людей, які приймали участь в процесі, я єдиний, який тоді був в приміщенні, де Тимошенко з Міллером обговорювала останні параметри цього контракту. На твою думку, цей контракт для України, це кабальний, не кабальний, чи були якісь інші можливості тоді в української влади укласти якийсь контракт на інших умовах? Це два різних питання. Перше, кабальний чи не кабальний, це встановив арбітраж. Відповідь – так, кабальний. Чи були інші можливості? Тимошенко не є моїм героєм, як ти знаєш, мабуть, з її публічних заяв. Ми про це поговоримо? Так. Да. Як і вона не є моєю героїною. Але, знову ж таки, будучи повністю чесним і відвертим про події того часу,
в неї був один аргумент, яким вона користувалась відносно активно. Тобто контракт тоді не подобався всім, це зразу скажу. І там є там папір, який я колись там написав, будучи радником Дубини, в якому я цей контракт розкритикував. Це нікого не зупинило, очевидно, але в неї був аргумент. Чому треба підписувати контракт? Да. Він звучав наступним чином. Якщо зараз я не підпишу цей контракт, то завтра приїде Фірташ і підпише ще гірший. А цим контрактом тоді забрали були Росукренерго із схеми поставки газу? Да. Тоді прибрали Росукренерго. Росукренерго – швейцарська компанія, посередник у поставках газу між Нафтогазом та Газпромом у 2004-2009 роках. Співвласники – Газпромбанк та Дмитро Фірташ. Чистий прибуток компанії лише за 2005-2007 роки склав 2,5 мільярди доларів. Наскільки цей аргумент виправдовує кабальність контракту, мені важко судити. Це було в першу чергу політичне рішення, не економічне. Наскільки вона була права, я навіть зараз тобі не дам однозначну відповідь. Чому? Тому що ми пам'ятаємо 2006 рік, коли Фірташ таки підписав контракт замість Нафтогазу. І які були наслідки цього контракту, я тобі один наслідок можу назвати. Можливо, я надто там багато там думаю про газову промисловість та наш вплив на суспільство. Але я глибоко переконаний, що контракт 2006 року став однією з причин, чому Янукович став президентом. Не головною, але однією з. Це точно. Тому чи виправдана була тоді її позиція, а вона підходила до виборів президента. І президента, і в неї була наступна фраза. Я виграю вибори, ми все поміняємо. Вона фактично пішла ва-банк. Це в її природі. Я це спостерігав зблизька. Наскільки це було виправдано? Повторюсь, навіть зараз мені важко давати її оцінку. Я не розумів всього контексту, я розумів тільки контекст економіки контракту, який я тоді вважав неправильним. І це було менш схоже на переговори, а було більше як диктування умов з російської сторони. Це таки були перемовини, і я тобі скажу, що тоді команда Нафтогазу, зокрема там одна конкретна людина, в рамках цих перемовин змогла, наприклад, вмонтувати Стокгольмський арбітраж. В структуру самого контракту. Звичайно. Інакше б ми не були в цьому арбітражі. І я цю людину дуже добре знаю, за що ми всі дуже вдячні. Я думаю, що їй повинен бути вдячний кожен українець. Тому здогадайся з першого разу, яке місце арбітражу було передбачено в цьому контракті до цієї зміни. От як ти думаєш? Її не було там. Ні, він був. Там був Московський суд. Гірше нього тільки який там Басманний ще є. Тобто, якби це була дійсно диктовка, тоді це був би Московський суд, і наслідки цього контракту були б набагато гіршими. Тобто тоді українська сторона змогла все-таки витягнути з росіян певні, скажімо так, невеличкі важелі, за які ми могли зачепитися в майбутньому. Хто ж ця людина, яка вставила туди положення про Стокгольмський арбітраж? Я можу назвати ім'я та прізвище, наскільки я знаю, він мені дозволив. Давай. Він непопулярний просто. Давай. Це Ігор Діденко. Ігор Діденко. Він є автором цього конкретного пункту. А його позиція на той час в Нафтогазі? Перший заступник голови управління. Ти з ним поділився потім премією чи ні? Не маю права. НАБУ відразу прийде, скаже, це у вас знову якась корупція і т.д. і т.п. Скільки живих грошей отримав Нафтогаз в результаті арбітражу? Там була частина боргу, яку ми боргували Газпрому. Мова йде от саме одного дня на рахунок Нафтогазу. Прийшли кошти з арбітража. Яка це була сума грошей? А якщо газ прийшов, це рахується? Тоді скільки газу і яка вартість була цього газу? Окей. Що ми виграли в арбітражі? Ми сумарно виграли більше 5 мільярдів доларів. Всі ці активи зайшли в Нафтогаз і були передані українському бюджету у вигляді дивідендів. Тому Нафтогаз за моєї каденції був рекордсменом по переведенню грошей в державний бюджет України. 5 мільярдів доларів. Да.
Але це не кошти, які впали на рахунок Нафтогазу. Це мікс. Там є 3 мільярди грошей, і там був газ. Що таке газ? Коли мене призначили, я вже розумів, що росіяни зараз будуть нам закручувати гайки. Про що вони написали нам папірець? Що ви нам боргуєте купу грошей, терміново розрахуєтесь, а то ми там і там далі вже там по контракту ти міг з'ясувати. В контракті був неприємний пункт, що у випадку невчасної сплати хоча б одного рахунку вами, да, Нафтогазом, ми переходимо на передоплату. І тоді я зробив відносно ризикований, а знову ж таки з точки зору карної справи, крок. Ми почали відбирати газ на максимально дозволеному обсязі. І ми відібрали протягом місяця десь 3 мільярди кубів. Це до того, як допустити історію з передоплатою? Да. Це було важке рішення. Тому що якби ми програли суд, то воно б було відтрактоване як неправильне. І прийшлось би повернути або гроші, або газ. І там були б наслідки. Тобто ми спочатку забрали цей газ, розуміючи, що ми заходимо в суд. А потім, вигравши в суд, ми за цей газ змогли не платити. Тому ми отримали газу на 2 мільярди, а, власне кажучи, ну там були ще борги до цього, і до 3 мільярди доларів. Це 3 мільярди, які зайшли на рахунок Нафтогазу? Да. І частину з яких потім пішла в бюджет як сплата дивідендів? Ну не частина, а всі, я б сказав, щоб бути більш точним. Чи давали тобі можливість управляти компанією так, як ти вважав за потрібне? Тому що Нафтогаз – це прямий доступ до десятків мільйонів людей, президент і прем'єр-міністр. Наскільки тобі давали можливість управляти компанією, як ти хотів? Кожен керівник держави, якого я знаю, і кожен прем'єр-міністр хотів мені в цьому допомагати. Фахово? По-різному було. Був один прем'єр-міністр. Гройсман? Ні. Гройсман якраз дуже активно хотів. Який не пробував. Тоді Гончарук, може він не встиг просто. Гончарук. Абсолютно вірно. У всіх інших було багато порад і думок, що можна робити по-іншому. Друзі, я нагадую, що ви дивитеся інтерв'ю з колишнім головою управління Нафтогазу Андрієм Коболєвим. Підтримайте якісний україномовний контент в Ютубі, лайкнувши це відео, підписавшись на мій Ютуб-канал та поширивши відео серед своїх друзів і знайомих. Дякую. Президент і прем'єр-міністр намагалися тобі допомогти управляти Нафтогазом. Завжди. Ти працював з двома президентами, Порошенко, Зеленський. Я ще працював з ВО президента. З ВО президента. Ти працював з кількома прем'єр-міністрами. Давай так окремо. Хто, чия допомога з боку президента була найбільш якіснішою тобі в управлінні компанії? Я на питання не відповідаю, вибач. Я недосвідчена людина, я зараз на особистості переходити не хочу. Я там потім... Може, прем'єр-міністр, їх було більше. Чия допомога з боку прем'єр-міністра тобі найбільш була корисною? Дивись, знову ж таки, не хочу ображати нікого з прем'єр-міністрів, тому не хочу вдаватися в особистості. Але я вважаю, що в Нафтогазу був момент, коли Нафтогаз в рамках новорозбудованої системи корпоративного управління міг працювати абсолютно незалежно і якісно, і не корумповано. Тому з такої точки зору я вважаю, що система, яка була побудована, вона дозволила якісно і незалежно компанії керувати так, щоб президенти і прем'єри могли вести зі мною діалоги в основному на тему, там, а які будуть дивіденди. Це абсолютно притомний діалог. Чи діалог про те, що треба зробити, щоб допомогти в питанні збільшення видобутку. Ось такі поради і такі розмови я там цінував дуже сильно. Їх було так само немало. Вернемося крок назад про політику і політиків. Давай. Ми говорили про Юлію Володимирівну Тимошенко. Я вже кілька років у парламенті, власне, за час, коли ти був головою правління, коли я бачив, що ми говоримо якийсь законопроект про газ, і виходить Юлія Володимирівна, то шанси були майже 100%, що вона згадає тебе. Любов на така. З чим була пов'язана от така любов від Юлії Володимирівни?
Ти знаєш, чесно кажучи, не знаю. Треба її питати. Вона ніколи тебе не приходила з тим, що Андрій, давай тут домовимося, ти зробиш, як я тебе попрошу, а потім я тебе не буду критикувати, як часто в політичних колах таке буває. Ні, такого не було. Від неї не було. Від інших мілких та неприємних представників її фракції було, від неї не було. Ти бачив її на переговорах, от тоді, коли ми згадували якраз в Москві, як вона як переговорниця? Мені важко оцінювати, знову ж таки, тому що вона була в дуже невигідній позиції. Приведу тобі один маленький такий штрих. Окрім одного випадку, коли я поїхав на першу зустріч, перше, що я зробив, і за що я дуже вдячний Арсенію Петровичу Яценюку, між іншим, що він погодився зі мною, що більше перемовин щодо газу в Москві ми не ведемо. Тобто ми вибирали інші локації для... Треті країни. В основному це був Брюссель. За участь європейців, під їх наглядом, на нейтральній території. Це, я б сказав, шалена різниця. Тому що росіяни в цьому сенсі великі майстри. І вони багатьох вміють на перемовинах заганяти в кут і ставити в неприємну позу, коли вони знаходяться на своїй території. У Юлі тоді була територія Москви. Політичне суперництво назад, позаду в Україні. Газова криза. Відсутність альтернативи з Європи. І шалений тиск з Європи домовтись будь-якою ціною. Забезпечити транзит газу. Да. Їй тоді дзвонила фрау Меркель, і там це я чув персонально. Все було. Тому порівнювати її, наприклад, там з іншими перемовниками, які, наприклад, там були в інших ситуаціях, не зовсім коректно. Різна база для порівняння. Це не будь яблука з яблуками. Окей. Тому це некоректно казати. Ще одна відома особистість – Ігор Коломойський. Нещодавно, гортаючи Фейсбук, натрапив на телефонний запис, начебто, твоєї розмови з ним, де він погрожує забрати контроль над Кременчуцькою ТЕЦ. Алло. А ви, я слышал, отключили Кременчуцькую ТЕЦ. Направили уведомление, еще не включали. Я просто хотел спросить, ви хотите, щоб ми його захватили? Як часто тобі доводилось спілкуватися з Ігорем Коломойським? Ігор Коломойський на той момент часу, коли очолював Нафтогаз, був спочатку міноритарним акціонером, а потім за довіреністю представляв міноритарних акціонерів компанії «Укрнафта». На цю тему ми з ним спілкувалися час від часу. Чи правда, що єдині інтереси, які він мав по факту і пов'язані з «Нафтогазом», це було «Укрнафта»? Ну, як свідчить ця розмова, ні. Тому що він ще переживав за Кременчуцьку ТЕЦ. Він воював ще за декілька активів, які були споживачами газу. Тому всюди, де був перетин газ і активи Коломойського, він відповідно за це боровся. Ти загалом підтримуєш ідею націоналізації «Укрнафти»? Я підтримую ідею вирішення конфлікту з акціонером. Це вирішення конфлікту. Я вважаю, що «Укрнафта» не повинна залишатися державною. Я вважаю, що вона повинна бути приватизована найближчим часом. До речі, інший олігарх, який вже частково втратив свій бізнес в Україні газовий, Дмитро Фірташ. Чи вважаєш ти от правильно, як держава вчинила саме з постачанням і з розподілом газу? По суті, забрала Ні. контроль над облгазами? Неправильно. Як би ти вчинив? Спочатку треба було повернути ті борги, які ці компанії заборгували «Нафтогазу» перед тим, як це зробили. З фінансової звітності «Нафтогазу» ці борги можна легко оцінити. І зараз ці борги там десятки мільярдів гривень, так. які ці компанії боргують. Так. І по факту ми розуміємо, що ніхто їх повертати не буде. Судячи з усього, так. Фактично, забираючи облгази та газбути, які боргували шалені гроші «Нафтогазу», держава прибрала відповідальність Фірташа за повернення цих грошей. Дали їм індульгенцію. Тому це, я вважаю, з такої точки зору було зроблено некоректно. Як ти можеш, знаючи загалом обох, охарактеризувати Коломойського і Фірташа? Я, скоріше, сприймав Коломойського шахматним гравцем. До речі, є розряд по шахам, мені здається. І він проявляє в розмові багато
моментів, які говорять про те, що він думає на декілька кроків вперед. Фірташ – це інша людина. Він дуже ситуативний. Він працює в моменті. Ось зараз, а то, що буде потім. Справа десята. Коломойський працює в більш довгому горизонті. Оце різниця між ними, що ти питаєш про різницю. Коломойський – це більш такий стратегічно налаштований гравець. І він готовий жертвувати пішаками зараз, щоб забрати в тебе королеву пізніше. Фірташ буде працювати в цьому кроці. Далі він, як правило, не мислить. Що, власне кажучи, я вважаю і стало причиною того, що він втратив велику кількість активів, які в нього свого часу був варіант конвертувати в цивілізований бізнес. І хто б знає, як склалась би його доля та доля цього активу. Це могла б зараз бути якась велика консолідована газорозподільча компанія та велика газоторгова компанія з якимись ще іноземними акціонерами, якби він це робив правильно. Але цього, ну, іноземними мається на увазі реальними акціонерами. А чи не хвилює тебе формат, у який зараз переходить Нафтогаз? Знаєш, як кажуть, що про банки кажуть, занадто великі, щоб впасти, щоб там розвалитися. От Нафтогаз зараз починає нагадувати якогось бегемота. Він розподіляє, він постачає, він видобуває, він відкрив сайт електронної комерції. Можливо, наступний крок – відкрити власний ТВ-канал, спонсорувати футбольну команду. Я б дивився Нафтогаз трохи з іншої точки зору. Будь-яку компанію препарувати набагато легше, якщо подивитись на її фінансову звітність. Чи бачив ти фінансову звітність Нафтогазу за 22 рік? Подивись. Там в цій звітності все видно. Там видно саме головне – в моєму контракті завжди був головний пункт – це гроші, які Нафтогаз передає в бюджет. Відповідно, з звітності Нафтогазу можна робити висновки, скільки грошей Нафтогаз в бюджету забрав і скільки грошей Нафтогаз в бюджет віддав. Різниця між другим і першим називається чисті трансфери. Ось в моєму контракті головним індикатором, як працює Нафтогаз, були чисті трансфери, що є класичним прикладом нормального власника. Якщо власник володіє чимось, він хоче розуміти, скільки керівник цього чимось йому запланував надати грошей за факт володіння цим в тій чи іншій формі. У випадку Нафтогазу держава рахує ще й податки, тому що в нас відпадає власник і держава, тому вона рахує один великий пул. А скільки ви мені віддали всього, і скільки я вам дала? От і все. Тому треба взяти цифру чистих трансферів і подивитися, скільки вона складає. І от в 2022 році... Я там подивився, там є такі, я б сказав, трохи турбуючі моменти. Там якісь там мінус 80 мільярдів. Ну, таке, що знаєш, прям читаєш і думаєш, вау. Андрій, давай поговоримо про зарплати. Давай. Існує купа маніпуляцій з приводу твоєї зарплати під час роботи в Нафтогазі. Давай. Навіть бачив на сайті президента, була зареєстрована петиція з вимогою зменшити зарплату Андрію Коболєву. Давай. Хоча вона набрала 100 голосів, але тим не менше. Це, між іншим, трохи розчаровує. Могли б нормально нам якось вкластися в цю історію. Скільки ти отримував у Нафтогазі? Якщо виключити арбітражі, так, просто твоя гола зарплата на руки, от ти сидиш, тобі 16 числа приходить аванс і 30-го зарплата. Я точну цифру тобі не згадаю, якщо чесно, але це була відносно ринкова зарплата для керівника компанії такого розміру. Ну, яку визначали, я не хочу пірнати в конкретні цифри, я проходив там декілька дискусій з цього приводу. Це не зовсім цікаво, якщо чесно. На твою думку, яка має бути зарплата керівника Нафтогазу? От тут можеш назвати цифру? Дивись, я думаю, що, знову ж таки, зараз треба взяти декілька компаній схожих, запитати, скільки там оплачуються нормальні менеджери, хто в Україні є там найближчою компанією, яка схожа на Нафтогаз. Мабуть, ДІТЕК. Я б ще подивився на ще декілька таких там супервідомих там локомотивів там української там економіки. Можливо, не тільки з енергетики.
Але тобі потрібна велика, успішна компанія, від якої багато чого залежить. І тут же в чому момент цієї зарплати? Ти ж коли зарплату призначаєш, ти ж хочеш залучити якісного менеджера, правильно? Ти ж конкуруєш за нього. І якщо до тебе приходить людина, яка готова на маленьку зарплату, то є велика вірогідність того, що він ще приходить тому, що його більше ніхто ніде не чекає. Як ти оцінюєш намагання твоїх наступників показати «Нафтогаз» як прибуткову компанію? Вони десь апелюють до періодів, коли за твого керування не завжди «Нафтогаз» виходив прибуток. І от Вітренко Юрій забирав гроші в оператора ГТС для того, щоб показати прибуток. Зараз Чернишов, може, ти бачив звітність за півроку, продавали буферний газ для того, щоб показати прибуток за перше півріччя 2023 року. Малювати прибуток, в принципі, не важко. Можна гратися. Я просто ніколи цим не займався. Все впирається в питання чистих трансферів. Скільки грошей з бюджету взяли і скільки віддали. Там махлювати не можна, бо це гроші. Знаєш анекдот про віртуальну і реальну? Ну, не буду розповідати, тому підірву тобі, там ще забанять тебе з Ютубу. Але суть в тому, що віртуально ми всі мільярдери, а реально нам нема чого їсти. Ось в цьому різниця між прибутком і грошима. І «Нафтогаз» не стартап. Він повинен мати можливість генерувати гроші. От і все. Тому прибуток «Нафтогазу» в моєму контракті не був ключовим показником. Ніколи. В мене ключовими показниками там були чисті трансфери і ще декілька параметрів. Там ресурси, там незалежність та інші речі. Але самий простий показник – це чисті трансфери. Тому займатися прибутком чи не прибутком, аналізом, ну, нікому в світі це не цікаво. Ну, це є цікавим показником, але тільки за умови. От ти зараз правильно робиш. Ти береш прибуток і робиш відразу декілька додаткових ремарок. Ці ремарки в фінансовому світі називаються нормалізація. Тобто ми беремо прибуток якоїсь компанії, не тільки «Нафтогаз», між іншим, займався в цьому році цією історією, я ще знаю пару компаній, які взяли дешевий газ і його роздули його вартість фінансової звітності і показали прибуток. Або взяли основні засоби, роздули їх у вартості і щось там намалювали. Ну, тобто це результат роботи двох чи одного бухгалтерів, плюс аудитора. Але політично критикувати тебе було набагато легше. Тому що виходиш на трибуну Верховної Ради і кажеш, Коболєв получає мільйони, тоді як медсестра получає 3 тисячі гривень. Тепер вже керівництво нове і попереднє парирує, ми получаємо 50 тисяч. Виходиш і кажеш, Коболєв показує збитки. Хоча чисті трансфери в тебе могли бути там позитивними. Зараз нове керівництво показує прибутки. Дивись, тут який момент важливий. Зручно для кого? Можливо, пояснювати суспільству і налаштовувати його на щось. Ну, це ти про яке суспільство говориш? Ось дивись, я зараз спостерігаю насправді дуже цікаву тенденцію в українському суспільстві. Війна – страшна подія, вона є величезною трагедією, яка нам вартує багато життів, не буду називати цифру, наших там найкращих людей. При цьому війна має і певні впливи на суспільство, які, мабуть, в довгостроковому періоді, вони точно, мабуть, не варті цих всіх життів, але можна вважати позитивними. Одним з таких впливів є прагматизм і ліки від зайвих ілюзій. Тому я вважаю, насправді, що суспільство набагато більш свідоме та розумне та мудре, ніж його представляло багато політиків. Дивись, до мене на вулиці жодного разу. Я ходжу по місту регулярно. Да, в мене є охоронець, але я ходжу, до мене можна підійти. До мене жодного разу не підходили люди і не казали, Коболєв, ти г**н, ти отримав надто велику зарплату. Ну, реально, не було досвіду. Я нещодавно був на ярмарку в Києві, до мене підійшло декілька там хлопців молодого віку і подякували за те, що я робив. І для мене, як для керівника «Нафтогазу» колишнього,
Ось це набагато важливіше, ніж Юлія Володимирівна Тимошенко, яка з трибуни розповідає про мою зарплату. Тому що вона сподівається знайти аудиторію, яка вірить, що буває безплатна медицина. Ось хтось це вірить. Хтось колись бачив безплатну медицину. В мене в житті не було жодного випадку. Нуль. Але чомусь вона розповідає про те, що вона повинна бути. Тому, можливо, є сегмент людей, які досі вірять в байки, чи вірять, що ми частина російського світу, чи те, що Путін прийшов нас рятувати. Ну, може, хтось це і вірить, я не знаю. Ти провів у Нафтогазі понад 10 років. Сумарно? Так. Да. 15. 15. Дуже пряме питання. На чому можуть красти посадовці Нафтогазу? От на всьому. Твоє спостереження. Відповідаю, на всьому. Найбільше на чому? Передача безоплатного газу. Це крапало продається під соусом, що це газ для населення. Газ для населення, для виконання чогось, бла-бла-бла. А потім ти бачиш, як якесь підприємство, яке до населення не має жодного стосунку, починає працювати там, де воно економічно працювати не може. І це означає, що йому просто передали той газ, який всі кричали, що це для населення, а він пішов насправді на приватну компанію, яка просто виробила з нього, наприклад, добрива. Наприклад. І ця компанія за нього не платить, чи вона платить по тарифу для населення? Не платить. Навіщо платити? Якщо не можна ці гроші стягувати ніяк. Окей, тобто якщо взяти список боржників Нафтогазу, то можна зрозуміти, що тут якимось чином, скоріш за все, була задіяна корупція. Дивись, там завжди є суміш. Там завжди є суміш благих намірів і поганих результатів. Ми захищаємо населення, але при цьому паралельно втрачаємо скількість газу, скільки не можемо порахувати. Ось це головна дірка Нафтогазу. І це головний інструмент крадіжки, яким користувались завжди. До цього головною проблемою корупції Нафтогазу був Газпром. Ну, Газпром ми прибрали, слава Богу. Його вже в цьому рівнянні всіх параметрів немає. Є якась сума, яку б ти назвав би, що в Нафтогазі за рік можуть вкрасти там стільки-то мільйонів, мільярдів гривень? Я можу сказати, що були періоди до 2014 року, коли за рік крали декілька мільярдів доларів. За один рік декілька мільярдів доларів. Там, здається, щось там біля 4 було. Давай персональне питання. Давай. Чи є життя після роботи керівником Нафтогазу? Є, і воно чудове. Якби тобі запропонували завтра міністр енергетики України? Ні. Прем'єр-міністр України? Ні. Ні. Я наївся державної служби, мені досить. Ну, а як ти думаєш, мені здається, що враховуючи твій досвід, твої здобутки, було б дуже логічним для держави десь тебе прилаштувати, сказати, Андрій, от Центренерго. Боже, збав, ти що? 20 років, що я тобі зробив? 20 років, одні збитки, просто дірка. Мільярди там йдуть незрозуміло. І зарплата в 5 тисяч гривень. Ні, зарплату даємо більше. От, 6. Давай зарплату там, ти називаєш, порівнюємо якісь компанії схожі. Дивись, відповідь ні. Наведи порядок, от наведи дивись, лад. Дивись, відповідь ні. Я так само трохи виріс за цей час. Багато чого передумав. Я глибоко переконаний зараз, що компанія «Центренерго» повинна бути приватною. Я глибоко переконаний, що українська держава не повинна володіти компаніями, які можна робити комерційними. В цьому немає. Дивись, навіть труба газова може і повинна бути приватизована, і тоді є шанс, що вона запрацює. Просто Центренерго можна приватизувати двома варіантами. Один варіант сьогодні, коли там мільярдні борги. Так. А другий варіант – це спробувати прочесати компанію. От ось цьому дивись, в цьому якраз і весь трюк. Оце спробувати причесати роблять Центренерго вже 9 років. Але не Андрій Коболєв. Дивись, не причесалось. Я знаю ще один такий чудовий бізнес. Це Одеський припортовий завод. Його пробували причесати, з нього не чесало стільки, що страшно тобі сказати цифру. Тому все це спробуємо. Дивись, немає чудес. Їх не буває. Може, це в мені говорить моя фізико-математична освіта.
їх не буває. Є закони, які говорять, що нічого нікуди не зникає і з нікуди не береться. Є закон збереження енергії і грошей. Є багато майже дохлих корів. Їх треба продати рівно за стільки, скільки за них зараз, під час війни, дадуть грошей. Бо скільки буде ця війна ще просуватись, ми не знаємо. Можна з покупцями домовитися про те, що якщо війна закінчиться швидко, відбувається певна доплата. Є такий механізм в продажу. Продаж з формулою доплати залежно від того, як буде розвиватися середовище і як буде розвиватися цей актив. І таким чином держава добере гроші, які вона може не добрати зараз. Але поки ці активи знаходяться в державній власності, вони будуть приносити втрати грошей. Тому всі ці активи треба приватизувати. І все. Тобто варіанту, коли прийде Андрій Коболєв, наведе лад, розбереться з кредиторською заборгованістю, з дебіторською. Тобто Андрій Коболєв не хоче йти більше. Більш того, тобі скажу, що НАБУ зараз робить все можливе, щоб на державну службу ніхто не йшов. Тому яка мотивація йти в Андрія Коболєва? Новий персональний виклик. Мені не цікаво. У мене є інший персональний виклик. Я зараз займаюся проектами в приватному бізнесі, у мене там вистачає викликів. Короткий бліц на завершення. Давай. Чим ти найбільше пишаєшся за час роботи в Нафтогазі? Там важко сказати, чим я окремо пишаюсь. Є речі, про які я шкодую. Але глобально я вважаю, що ми перетворили з чорної діри компанію головного генератора грошей для бюджету. І це було моїм завданням, і ми це зробили. Це було важко, але ми це зробили. На цьому шляху були перемоги з Газпромом, там Укрнафта, Коломойський, Фір, теж багато чого було. Але глобально я вважаю, що той факт, що є референтна група фахівців, які дійсно розуміють всю складність викликів, які мені тиснуть руку і які зі мною здоровуються і вважають, що я людина, яка зробила круту річ, оце для мене дуже приємно. Цим я пишаюсь з такої точки зору, тому що виділяти якусь окрему річ було б неправильно. От про що ти жалкуєш тоді, як колишній керівник Нафтогазу? Найбільше я жалкую про певні кадрові рішення. Одні кадрові рішення були надто затягнуті в часі, інші були не зовсім вдалі. Я, в принципі, вважаю, що головною роллю, самою важливою роллю керівника такої організації є кадрові питання. І розвиток, і управління людьми. Це сама складна функція. Це складніше, ніж вести перемовину з Міллером. Тобі треба бути психотерапевтом для 20 різних осіб, в кожного з якого в голові живуть свого виду таракани та інші створіння. Якою має бути ціна газу для населення? Ринковою, але після війни. Яка повинна бути зарплата керівника Нафтогазу? Ринковою. Але зараз. Дуже дякую за дуже цікаву і відверту розмову. Я разом з моїми підписниками бажаємо тобі успіхів в твоїх реалізації твоїх приватних цілей. Але сподіваюся, я особисто, що я ще почую, як тебе критикують з трибуни Верховної Ради за те, який ти хороший керівник якоїсь державної компанії. Сподіваємось, чого не буде, але дякую, мені приємно. Ну що ж, особисто я був вражений, коли почув від Андрія Коболєва, що «Газпром» сплатив Україні, вражаючи 5 мільярдів доларів. А що вразило вас? Напишіть мені в коментарях, що найбільше сподобалося в інтерв'ю з колишнім керівником Нафтогазу. Також буду вдячний, якщо напишете, кого з відомих енергетичних експертів ви б хотіли побачити у моїх наступних інтерв'ю. Дякую вам та до зустрічі у нових відео.